Зараз на ТВ про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лятуринська. Вітаю. 15 червня в Україні оголошено Днем жалоби за загиблими українськими військовими. Про це йдеться на офіційному сайті глави держави. Президент доручив скликати засідання Ради національної безпеки і оборони, а Кабінету міністрів – надати допомогу родинам загиблих. Петро Порошенко обіцяє терористам адекватну відповідь. 49 українських військових, 9 членів екіпажу і 40 десантників були на борту збитого над Луганськом Іл-76. За фактом теракту прокуратура розпочала кримінальне провадження. Подробиці трагедії в Луганську та інші новини з Донбасу в огляді Олексія Савіцького. За інформацією Міноборони, по літаку стріляли з зенітних установок та крупнокаліберного кулемета. Як повідомляє інфоопір, поблизу аеропорту Луганська вже знайшли 3 пускові труби від ПЗРК «Ігла». 2 з них використані, третя виявилася несправною. Також у засісі терористів знайшли порожні банки з-під консервів, випущених у Росії. Відповідальність за теракт уже взяла на себе так звана Луганська Народна Республіка. За словами представника прес-служби штабу ЛНР Оксани Чигриної, літак збили за наказом їхнього лідера Валерія Болотова про закритий повітряний простір над Луганськом. У Маріуполі невідомі з гранатомета обстріляли вантажівку прикордонників. Це сталося сьогодні близько 10-ї ранку. Наразі в Держприкордонслужбі підтвердили загибель 3 і поранення 4 прикордонників. Як повідомляють місцеві ЗМІ, територію захищали бійці батальйону «Азов», що прибули на підмогу прикордонникам. Одного підозрюваного силовики затримали. Нагадаю, напередодні в МВС заявили, що Маріуполь від терористів звільнений. Захоплено терористами Горлівське міськуправління міліції потрапило під авіаудар. За даними так званого народного ополчення Донбасу, вранці 2 українські штурмовики випустили по будівлі кілька ракет. У результаті на 3-му та 4-му поверхах почалася пожежа. Загинув принаймні один терорист. Ще 6 потрапило до реанімації. Від можливих подальших авіаударів терористи прикриватимуться живим щитом. Таке розпорядження видав командувач Горлівським гарнізоном терористів Ігор Безлер на прізвисько «Бєс», повідомляє Горловка.UA з посиланням на одного з полонених. За його інформацією, бранців планують виводити на дахи захоплених будівель Горлівського міськуправління міліції та відділу по боротьбі з оргзлочинністю. Тим часом цієї ночі список захоплених будівель поповнило приміщення управління СБУ у Краснодоні, що на Луганщині. У полон за фото блокпоста. У красному лучі озброєні сепаратисти на очах у кількох співробітників ДАІ вивели з рейсового автобуса дівчину, яка сфотографувала блокпост на мобільний телефон. Про це повідомляє луганське видання «Інформатор». За словами очевидців, на пасажира сепаратистам вказали перехожі, які помітили факт зйомки. Після цього в автобус зайшли бойовики і грубо вивели дівчину. Автобус же поїхав собі далі. Російську реактивну систему залпового вогню «Град», за якою напередодні обстріляли овочебазу на Донеччині, знайшли покинутою. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав журналіст Юрій Бутусов. За його даними, «Град» належить 18-й гвардійській мотострілковій бригаді РФ. Відповідні документи вже передали компетентним органам. Нагадаю, напередодні в Мерсалові бойовики стріляли з «Граду» в бік міста Добропілля. Очевидці припускають, що бойовики цілились в український блокпост. Утім, помилились і влучили в овочебазу. У результаті одна людина загинула, ще 2 поранено. Сироти зі Сніжного вже в Україні. Росія таки відпустила дітей, яких днями вивезли в Ростовську область, начебто як біженців. Зранку літак з 15 дітьми сів у Дніпропетровську. Цьому передували тривалі переговори і нота протесту вітчизняного МЗС. На російську владу, зрештою, вплинуло рішення Європейського суду з прав людини. Нагадаю, 12 червня терористи викрили 25 дітей з місцевого будинку-інтернату, які прямували на оздоровлення у Дніпропетровську область. Малечу відвезли на кордон з Росією. Того ж дня ввечері 10 дітей та 1 виховательку відпустили, а інших відвезли в табір біженців. Для переконливості картинки про начебто звірства українських силовиків. Олексій Савіцький, ТВА.
Потік переселенців зі Сходу зростає. За даними неурядових організацій, рахунок вже йде на тисячі. Переважно люди прямують до сусідніх Харківської і Дніпропетровської областей. Приміром, у Харкові, окрім державних пунктів для переселенців, містяни на добровольчих засадах створюють притулки у власних домівках. Про долю людей розкаже Марина Морозова. Близько сотні чоловіків із Слов'янська нині в літньому таборі в Харківській області. Мама з дітьми приїхали сюди не відпочивати, а рятувати своє життя. Табір до приїзду біженців готували швидкоруч. В установі розповідають, замість 9 місяців всього за 3 дні підготували будівлю до прийому переселенців. Раніше в цій будівлі була військова база. Великі кімнати, що служили казармами, зараз нагадують гуртожиток. Люди кажуть, уперше за довгий час не бояться заснути. Спокійствия хочеться, тому що діти теж, у мене син теж дуже боявся дуже довго, тому що школу розбомбили. Все необхідне – це гаряча вода, це у нас гарна їдальня, наші робітники працюють і готують їжу. У нас є гарна баня, тобто все для людей – то, що можливо, ми все зробили. Для тимчасових переселенців тут все безкоштовно. Та незважаючи на теплий прийом у бюджетній установі і допомогу з боку місцевої адміністрації, деякі переселенці не задоволені нинішньою владою в Україні. Навіть підтримують війну і про таке зване народне ополчення відгукуються з любов'ю. Ніна, вона одна з таких, хто вважає, що схід України треба захищати від сусідів із Заходу. Чому наші не зібралися і не пішли на ту ж саму Западну Україну бити всіх? А зачем? За що? А ми причому, ну, зачем нас бить? Що ми їм такого зробили? Із Асланцевого хаза? Та Горіон Пробода. Я хотіла б, щоб вони взагалі ісчезли, щоб вони повернулись к себе на Западну Україну і там сиділи, я не знаю, що вони чим. Хоч і, я не знаю, ну, у них що там, тільки лісні заводи, да? Ну, от хай свої, як бобри, ото ліс свої їдять. Чого вони к нам лізуть? Однак більшість жителів Слов'янська хочуть, щоб війна скоріше закінчилась і повернутися якомога швидше додому. А приймаюча сторона на різні політичні переконання не зважає. На новому місці усім переселенцям допомагають одягом, їжею та медикаментами. Адже серед жінок є декілька вагітних, а серед дітей хворих діабетом. Крім того, усім надають і психологічну допомогу. Я би, наприклад, хотіла, щоб як Україна була незалежна, як от як вона була сама по собі незалежна, ні від кого. Всі жили мирно, дружно, ніхто нікого не воював. Окрім держави, притулок для біженців надають і добровольці. Оці 2-кімнатні квартири Наталі Поважної – усе вільне місце, зайняте дитячими речами і іграшками. Тут знайшла притулок багатодітна сім'я із Слов'янська – 2 дорослих і 5 дітей. Молодшому сину Ярослави сьогодні 4 місяці. Окрім дітей, на руках ще 80-річна бабуся. Виїхати без сторонньої допомоги не могли. Покинути небезпечний Донецьк їм допомогла Наталія. Тут уже смілили. Тут ми гуляти ходимо в ліс, тому що гуляти ми ніяк не могли там виходити. Страшно. Тим більше у нас возле дома посадка, і там іноді стріляли. Одиночний вистріл. А хто стріляв, що стріляв, ми ж не знаємо. Як зомбі. Кожен день договорююсь о виїзді і відкладаю. Думаю, може, вони перестануть бомбити. Ну, от це після п'ятниці, от це я вже не витримала. Виїжджали, ми ще й боялися, що нас мало ли. Взяла паспорта, загранпаспорт. В общем, кожну бумажку, все, що є. Підприємець Чугуєва і мати 3 дітей Наталія Поважна вже місяць вивозять малюків і людей похилого віку із зони бойових дій. Пояснює, не може залишитися осторонь, поки гинуть мирні люди, навіть якщо доводиться ризикувати собою. Жінка згадує, спершу їздила на своєму мікроавтобусі, а зараз транспортом більше вантажопідйомності. Продуктами допомагають місцеві жителі. От цього всього душа розривається, тому що це наші діти. Я не можу розділити наші, от тут стоять наші, а от там стоять ваші. Вони всі наші, ми всі діти України. Наразі з зони антитерористичної операції чугуївські волонтери вивезли вже більше 100 чоловік. У допомозі намагаються не відмовляти нікому. Марина Морозова, ТВАЙ. І зараз про долі переселенців. Ми говоримо із гостем студії. Це Вадим Кодечигов, член Координаційного центру допомоги вимушеним переселенцям і голова Ради громадських ініціатив. Вітаю вас, Вадим. Здравствуйте. Отже, скажіть, будь ласка, за вашу інформацію, на сьогоднішній день скільки переселенців є? Якщо говорити о переселенцях із Криму, то ця цифра достигає 20 тисяч чоловік. Якщо говорити о переселенцях із Востока, ну, я вам точні цифри не скажу. Скажу, що по... нашим ориентировочным данным на Киев только выехало более 6 тысяч человек. Это около 6 тысяч, я так понимаю, ну, мы просто недавно встречались с представителями соцполитики, около 6 тысяч на Львов.
Ну, плюс еще есть Харьков, Одесса, Полтава. Все, кто принимает, разъезжаются в разные стороны. Поэтому точные цифры вряд ли вам кто-то скажет вообще. Тобто загалом немає поки що. От до вашої організації, до вас, ви як волонтерська організація, правильно? Да. Ви допомагаєте цим людям. Хто до вас звертається? Які люди? Да, совершенно разные люди. Начиная от тех, кто являются патриотами Украины и выезжают сюда, вывозят своих детей, и заканчивая обычными людьми, которые понимают, что каждый день их дом могут либо разбомбить, либо туда может кто-то ворваться, что-то позабирать. И, в принципе, вы понимаете, что там в условиях войны каждый здравомыслящий человек в первую очередь спасает своих детей. Поэтому в основном люди едут сюда с детьми, вывозят детей. Какую помощь они получают? Где они живут? Ой, живут... Вы знаете, в основном сейчас у нас очень большая проблема. Самая большая проблема у нас сейчас – это расселять. Раньше мы находились в киевской администрации, но в связи с тем, что там сейчас происходит ремонт, ну или по каким-то другим причинам, в общем, нам пришлось оттуда выехать. Но, слава богу, нас приютила сразу же областная, киевская областная администрация, они нам предложили помещение, ну потому как им все равно придется, и киевской администрации, и областной администрации придется заниматься этой проблемой. 50% переселенцев едут в Киев. Интуитивно 50% из тех, кто приехал, идут сразу в киевскую государственную городскую администрацию. И половина идет в областную администрацию. Но так как Киевская находится непосредственно на Крещатике, люди приходят туда. Что мы им предлагаем? Значит, во-первых, у нас есть достаточно большая база по расселению. Это сами киевляне, люди, которые предоставляют какое-то свое жилье временное. У кого-то есть какие-то дачи и еще что-то. Відгукуються все. Да. Ну, угу. Для понимания, то есть мы собираем основные наши направления. Мы занимаемся расселением. Мы занимаемся подбором работы, но это у нас есть партнеры, спецтовариство вильных людей, центр занятости вильных людей. Вот, они сами занимаются, ну это профильная организация, которая занимается трудоустройством, помогаем найти работу. Мы же занимаемся юридической консультацией, есть независимые центры юридические, которые с нами плотно работают, и они оказывают юридические консультации. Мы же контролируем сайт, создали сайт для переселенцев, где нужны там основные документы, все основные контактные телефоны, информация и все прочее. Ну и плюс обычное человеческое общение, понимание. Вот какие-то психологи, можливо, конечно, працюють есть. У вас? Да, это психологическая служба Майдана, это много медиков. Мы на днях устроили совместную форум. Ну, не знаю, просто собрались все волонтеры, которые этим занимаются, решили объединить базу. Сейчас мы объединяем базу по поселениям, чтобы все могли ей пользоваться. Есть у нас психологическая служба, есть медики, мы собираем лекарства, развозим. При этом, как бы знаете, что у нас сейчас мы создаем на базе областной администрации, создаем единый центр гуманитарной помощи. Связано это с тем, что когда проходят какие-то репортажи, пресса приехала в какой-нибудь там центр поселения, выступили... И повезли туда, забили все комнаты гуманитарной помощью. Мы сейчас вот договорились с обладминистрацией, они нам выделяют помещение, где мы будем делать общий региональный штаб, причем работать там будут сами киевляне. Потому что гуманитарка, сами понимаете, это тема такая достаточно скользкая. И много есть случаев, когда там гуманитарка... Ну, были на вашей, вот зараз в этой ситуации, чи были какие-то випадки шахрайства? В нашей нет, потому что у нас все проходит абсолютно четко и прозрачно. Есть в Фейсбуке группа, называется она «Координационный центр помощи переселенцам», есть сайт. И все заявки, которые мы собираем. Сейчас, ну, как бы начну чуть раньше, забегу. Точнее, приехали киевлянки, девушки, которые позвонили, там, а мы хотим посмотреть, как у вас это происходит. Когда они пришли к нам в офис, а там сидит с десяток беженцев, и детворы целая куча бегает по офису, я им там поехал пиццу купил, привез, положил, они там пиццу кушают, все носятся. И они говорят, а это кто? Я говорю, ну кто, беженцы, кто это по-вашему должны быть? Вот, они посмотрели и говорят, мы остаемся у вас. Они сами теперь перебирают эту гуманитарку, разводят. Вы мне скажите, у вас все на волонтерских засадах. Да. Держава каким-то чином помогает, приеднуется. Чи, возможно, вы плануете от зараз в областной администрации координационный центр? Ну, что можете сказать? От как? Государство. Значит, мы неоднократно передавали, я вот хочу сейчас, может быть, с помощью вашего телеканала обратиться непосредственно к Арсению Петровичу Яценюку. Арсений Петрович. Я вас лично знаю, вы меня тоже знаете. Я слышу, как вы рассказываете по телевидению о том, что нужно делать это, нужно делать это. Вы говорите совершенно правильные вещи, но только единственная проблема, вы не знаете, как это делать, а мы это делаем. Возникает логичный вопрос, зачем изобретать велосипед, на котором люди уже ездят? Нам все, что надо сейчас, это создать единый центр, в который войдут представители профильных министерств
и волонтерские организации, которые имеют опыт. Мы работаем с начала марта месяца. Мы с 5 марта работаем с беженцами. Да. Мы знаем все проблемы, все потребности, как это урегулировать, как не допустить вал людей в сам Киев, как их расселять, как транспортировать, какая помощь нужна. Причем с нами вы потратите государственных финансов примерно в 10 раз меньше, чем тратятся их сейчас. При этом, скажу так, я лично провел эксперимент. Я позвонил на правительственную горячую линию 0800. Через час мне перезвонили из киевской горячей линии и отправили меня ко мне в офис. Прекрасно. Останнє запитання, на жаль, немає багато часу. На сьогоднішній день яка допомога потрібна? Можливо, якась, я не знаю, там, продовольство привезти, там, ще щось, їжу? Ну, мне в первую очередь хотелось бы просто искренне от всей души сказать спасибо огромное всей Украине за тот отзыв, который мы получаем, потому что, в принципе, еще раз подчеркну, от государства мы получили ровно ноль. Мы ни копейки денег на помощь не получили. Все, что делается, это делается исключительно средствами людей. Они привозят помощь, гуманитарную помощь, помогают на бензин. И, ну, понимаете, да, деньги — это такой вопрос, который там захотите, там, все. У нас есть на сайте, есть на этом, есть пожертвования, которые можно сделать. Причем это все проходит абсолютно прозрачно. Все наши покупки, все наши доставки, мы все публикуем на сайте, делаем фотографии, все распределения, кому что пошло. Сегодня хочу поблагодарить... Добро, будь-хто, були у нас щойно номери телефонів координаційного центру, будь-хто, да, хто хоче допомогти, може звертатися за цими номерами телефонів абсолютно і обов'язково правда надати вам допомогу. Да. Дякую вам. Глядачам нагадаю, що гостем студії був Вадим Кодачихов, член координаційного центру допомоги вимушеним переселенцям і голова Ради громадських ініціатив. Невідомі готували замах на президента. Петра Порошенка хотіли підірвати. Вночі біля одного з в'їздів на вулицю Банкову охоронці президента знайшли саморобний вибуховий пристрій. За даними управління державної охорони, пекельну машину начинили 5 гранатами та понад 100 болтів і гайок. Поруч знайшли записку із написом, цитую: «Якщо не зупиниш війну, війна прийде до тебе». На місці події працювали фахівці Держохорони, СБУ та вибухотехніки. Вони вивчають записи з камер відеоспостереження та опитують місцевих жителів. За даними СБУ, знайдений пристрій уже забрали на експертизу. Утім, деякі ЗМІ із посиланням на джерела в міліції повідомляють, це були спільні навчання управління державної охорони та СБУ. Українці підтримують героїв, які захищають рідну землю. Волонтери за лічені дні збирають для українських військових усі необхідні медикаменти, а зустрічають їх квітами і словами вдячності. Поранених військових відвідала Лілія Ржевська. Зараз на лікуванні в головному військовому шпиталі понад 60 бійців Збройних сил України. Вони отримали важкі поранення під час антитерористичної операції. Дехто, розповідають лікарі, ще й досі у дуже важкому стані. Волонтери ж, які допомагають солдатам, говорять про небувалий ентузіазм простих людей. Телефон не замовкає до 3-ї години ночі. Люди телефонують і пропонують свою допомогу. А допомога, за словами лікарів, вельми потрібна. Фармацевтичний центр шпиталю щоденно формує екстрену заявку на потрібні ліки. І люди, розповідають волонтери, збирають усе необхідне у фантастично короткі терміни. От вчора і позавчора нам потрібно було закрити позиції по антибіотику ванкаміцин, що практично нереально закрити, тому що один флакончик стоїть 247 гривень. Один флакончик, а їх потрібно 10 на одного пацієнта. І от люди закрили на сьогоднішній день всю позицію. Київляні – звичайні люди. Небайдужі приносять геть усе – від антибіотиків та імуномодулюючих препаратів до сиропів від кашлю. Серед волонтерської допомоги і потрібні лежачим хворим мазі, інфузійні розчини і очні краплі, організації ж постачають візки і необхідне медичне обладнання. Все абсолютно, що потрібно людині, яка оперується по післяопераційної ситуації, по компенсації, реабілітації хворого. Все вони допомагають. Крім такої допомоги, волонтери опікуються й долями рідних військовослужбовців. Серед постраждалих є жителі різних областей України – і Миколаївської, і Житомирської, і Кіровоградської та інших. Матері й дружини можуть постійно бути поряд з пораненими, адже волонтери допомагають їм із поселенням, і з харчуванням.
Ользі Чурій, матері Павла, який втратив око у бою під Слов'янськом, допомагають збирати гроші на операцію. Зараз у хлопця тимчасовий імплантат, але незабаром його замінять на постійний. Десь через місяць реабілітації будуть робити повторну операцію, то, звісно, то дуже дорого. Я не знаю, щоб це без тих людей, щоб матерки робили оці, які поприїжджали до своїх дітей. Тетяна, дружина військового, пораненого під Красним Лиманом, розповідає, якби не волонтери, їхній родині було б важко. Адже лікування дуже дороге. А чоловік опинився у шпиталі у вельми важкому стані. Потрапив під обстріл та отримав осколкове поранення в голову. Зараз ми вже не такі тяжкі, як були. Ми при сюди, як потрапили, були сильно важкі. Волонтери, їм велике дякую, тому що сама б лікарня не впоралася з цим всім і последствия були б дуже великими. Самі ж вояки у бойовому настрої. Військовослужбовцю Миколі під Волновахою роздробили гомілкову кістку. Але чоловік на візку рветься у бій. Каже, є така професія – вітчизну захищати. Лікарі пророкують йому щонайменше ще 5 місяців у цьому візку. І чоловік сподівається, що в той час небо над головою вже буде мирним, але готовий до будь-чого. Дай Бог, що воно все закінчилося, але ж далі приступлю до виконання своїх обов'язків вже в мирний час. Це все залежить від... Від Бога і від керівництва. Лілія Ржевська, Антон Квітень, ТВА. За кілька годин у Києві стартує черговий раунд газових переговорів у форматі «Україна-Росія-Єврокомісія». Про це стало відомо з джерел в українському уряді, підтвердив інформацію офіційний представник «Газпрому» Сергій Купріянов. Тим часом Україна готується жити без російського газу. Прем'єр Арсеній Яценюк наказав профільним відомствам бути готовими до того, що з понеділка Росія припинить поставки. Крім того, Яценюк доручив урядовцям повідомити Євросоюз і США про те, що Росія зумисне зірвала заплановані раніше перемовини щодо ціноутворення. Нагадаю, Україна готова платити за російський газ $326 за 1000 кубометрів. Тоді як росіяни пропонують ціну не нижчу, як $385, і відмовляються прописати її у контракті. Віктора Януковича і його команду можуть судити в Міжнародному кримінальному суді. Саме ця інституція займається найрезонанснішими злочинами проти людства. Юристи збирають докази злочинів режиму Януковича проти майданівців – від першого розгону студентів і до розстрілу Небесної Сотні. Ініціювали розслідування громадські активісти – українські та іноземні. Вони вимагають покарати не тільки Віктора Януковича, а й нелегітимну кримську владу і терористів на Донбасі. Юрисдикція міжнародної інстанції, вона важлива. Але тим не менше, я більш ніж переконана, що велика кількість людей стояла на Майдані в останню чергу не для того, щоб справедливість і можливість отримати цю справедливість була також і в своїй державі. Аби зробити процес легітимним, Україна має визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. А це неможливо без змін до Конституції. Тож до парламенту вже подали відповідний законопроект. Його автор, нардеп Юрій Дерев'янко, каже, хоче розширити список звинувачених керівників силових відомств часів Януковича. Навіть є спеціальна постанова, але її розгляд у парламенті гальмують та не хочуть ставити на голосування, переконує депутат. Утім, сподівається, що наступного пленарного тижня Верховна Рада таки підтримає міжнародне розслідування. Мова йде про бувшого керівника СБУ. Це Якименко. Мова йде про бувшого міністра оборони, це Лебедєв. Мова йде про командуючого, бувшого командуючого внутрішніми військами, це Шуляк. Мова йде про керівництво апарату президента, це Клюєв. Про першого заступника Портнова і про міністра юстиції Лукаш. І ця постанова, яка додає, доповнює ту нашу заяву, от вона до цього часу вже майже 3 місяці навіть не носиться в зал. Російське МЗС звинувачує Україну в провокаціях на кордонах і погрожує вжити заходів для припинення порушень. Про це йдеться в офіційній заяві на сайті відомства. Там уточнили, що стурбовані загрозою безпеці громадян – жителів прикордонних міст обох держав. Окрім того, російська сторона вимагає від України відвести бронетехніку від застав і стабілізувати ситуацію на російсько-українському держкордоні. Якщо ж українці не дослухаються до закликів російського міністерства –
Москва вживатиме відповідних заходів, зазначають в МЗС Російської Федерації. Зазначу, напередодні Міністерство закордонних справ Росії відправило Україні ноту протесту. Посольство Росії в облозі патріотів України. Більше 200 активістів пікетують будівлю. Людей зібрала трагедія зі збитим літаком Іл-76. А ще непокоїть присутність російських танків на території України. Перед установою активісти встановили барикади з автопокришок і принесли пляшки з запальною сумішю. У руках тримали плакати з написами «Кремль, забери руки від України», «Ні перемовинам з Путіним» та з іншими гаслами. Щохвилини мітингувальників більшає. Автомобілісти, які проїжджають повз посольство, підтримують пікетувальників сигналами клаксонів. І цікаво, що посольство Російської Федерації сьогодні пікетують увесь день. Зранку туди приходили кримчани відзначити День незалежності від Росії. Акцію організувала кримська діаспора. Люди у вишиванках зібрались біля російського посольства. На вулиці поставили стенд з мапою Криму і пошматували на ній російський триколор. Як кримчани повернули собі рідний півострів – у сюжеті Ксенії Веркалець. Вони не визнають анексію Криму і вважають півострів територією України. Десятки корінних кримчан зібрались біля посольства Російської Федерації, відзначили День незалежності від окупанта. Люди вбрані у вишиванки по шматку, очистили карту Криму від російського триколору. Починають з Севастополя, собственно, города, в котором все началось. О, это кажется Керч. Сімферополь. Серед учасників акції були вимушені переселенці з Криму. Люди зі щемом у серці і сльозами на очах згадують, як їм доводилось під дулами автоматів тікати з рідних домівок. Коли от починали всі ці события, коли стало небезпечно просто для життя. Вот. І нам прийшлося сорватися і уїхати, бросити жилье, роботу. Угроза була не тільки від зелених чоловічків, а навіть від проросійсько думаючих людей. Олена родом з Севастополя. Дівчина вимушена була переїхати з рідного міста після початку провокацій з боку окупанта. У Криму залишились її батьки. 95% людей, я буду говорити за Севастополь, підтримують Російську Федерацію. Люди, які мислять по-другому, їм дуже тяжело. Потому что не то, чтобы визуально показать свою позицию, люди боятся даже подумать об этом или с кем-то поделиться. Потому что те репрессии, те угрозы, которые после этого, с которыми люди сталкиваются, людям надо там дальше жить, они вынуждены молчать. А от маленького Миколки з Криму залишили згадки про літній відпочинок і неосяжне море. Крим дуже далеко, надо ночі можна поїхати в Крим і літом. Своїм протестом люди нагадали українській владі, світовій спільноті, що Крим – це частина України. Люди сподіваються, що українці повернуть півострів, а самі кримчани-переселенці зможуть повернутись на батьківщину. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТВ. Відому пісню ультрасметаліста і шахтаря про президента Росії хочуть увічнити в графіті. У Котовську Одеської області проведуть навіть конкурс на найкращу роботу. Створювати, так би мовити, шедеври планують на стіні однієї з фірм, яка належить члену партії регіонів. Бетонне полотно має значні розміри, тож одеські гумористи впевнені – місця вистачить для усіх варіантів напису. Художників обіцяють забезпечити необхідним інвентарем. Як кажуть організатори, обмежень не буде. Єдине, напис має відповідати класичному варіанту. До слова, фанатська пісня про Путіна зараз популярна серед футбольних уболівальників усього світу, а її варіацій – десятки різними мовами. Путін! Ну і на цьому поки що все. Далі новини спорту з Іриною Полотай. Я з вами прощаюся до наступного тижня. Дякую, що довіряєте ТВ. До зустрічі. На телеканалі ТВ новини спорту, в студії Ірина Полотай. Вітаю! На чемпіонаті світу з футболу у Бразилії відомі перші результати у квартетах A та B. Найбільш цікавим та несподіваним стало протистояння вчорашнього дня. Рімейк фіналу 2010 року між Іспанією та Нідерландами. І можна сказати, що не тільки рімейк, а й повноцінний реванш. А почалося все з арбітра, італійця Ніколо Ріцолі, який виявився справжнім фанатом театрального мистецтва. Особливо у виконанні нападників
нападника «Фурії Рохи» Дієго Кости. Іспанець просто став на ногу захисника команди Нідерландів Деврея, коли той в підкаті пролетів повз нього, ну і, звичайно, впав на газон. Результат реалізований на 27-й хвилині пенальті Хабі Алонсо. Однак ще до перерви Ораньєр зрівняли рахунок. Дивогол головою вдався Робіну Ван Персі. А ось другий тайм – це феєрія Нідерландів і особисте знущання за фінал 2010 року від Ар'єна Робена. Двічі сам Робен, ще раз Ван Персі. Після жахливої помилки Касільяса відправляли м'яча до сітки, а третій за ліком гол головою забив згадуваний захисник Деврей. Щоправда, тут Ріцолі не вгледів порушення правил проти Касільяса. 5-1. Нідерланди просто знущаються над чинним чемпіоном світу. Ще один матч в групі Бі завершився пізно вночі. Збірна Чилі в цікавому поєдинку проти збірної Австралії здобула ефектну перемогу 3-1, тож тепер Нідерланди та Чилі лідирують. Наступні поєдинки в квартеті зіграють 18 червня. Це будуть матчі Іспанія-Чилі, Австралія-Нідерланди. Ну а першими на поле все ж вийшли представники квартету «А» – Мексика та Камерун. Команди в місті Натал боролися не лише одна з одною, а й з проливним дощем. Мексиканці виглядали мобільніше, атакували більше і навіть почали забивати голи. Однак колумбійський арбітер Вільмар Рольдан методично їх відміняв, зі зрозумілих тільки йому причин. Двічі він вбачав офсайд в нападника «Ель-3» Джованні Дос Сантоса, і жодного разу камери повтору не підтвердили рішення рефері. Але справедливість таки взяла гору. На 61-й хвилині Перальта добив м'яч у сітку Камеруна після удару невгамовного і злого на той момент до Сантоса. 1-0. Мексика бере гору. Отож, після першого туру в квартеті «А» наступна ситуація. Лідирують Бразилія та Мексика, котрі здобули перемоги. Пентакампіони поки вище, оскільки різниця м'ячів у них краща. У наступному матчі гратимуть Бразилія-Мексика 17 червня та Камерун-Хорватія 18 червня. Сьогодні ж у бій вступають представники квартетів «Сі» та «Ді». Звичайно, що головним протистоянням стане поєдинок європейських важковаговиків. Маємо на увазі Італію та Англію. Відбудеться цей поєдинок на арені «Амазонія» в місті Манаус. До цього команди між собою грали 24 рази. 9 перемог здобула сквадра, на одну менше має Англія. 7 разів матчі завершувалися у нічию. Останній раз ці команди зустрічалися в Києві у чвертьфіналі Євро-2012, і тоді Італія прийшла далі тільки завдяки серії пенальті. Яким складом і за якою схемою сьогодні гратиме Чезаре Пранделі, сказати важко. Представники Апенін – справжні мастаки на тактичні вигадки. Цей поєдинок в Італії може пропустити фланговий захисник Дешильо, котрий зазнав ушкодження кілька днів тому. Однак ризикнемо спрогнозувати, що місця таких стовпів, як Пірло, Буфон, Деросі, К'єліні, зайняті на полі не будуть. Звичайно ж, дебютні матчі важливі і з точки зору психології. Перемога може зарядити, поліпшити настрій та додати сил. У даний момент гравці збірної Італії прекрасно себе почувають, ми відмінно попрацювали і готові до випробувань. У Роя Ходжсона свій погляд на склад. Наставник Англії вже в останніх товариських матчах проти Перу та Гондураса майже не експериментував з основою. Серед травмованих числиться півзахисник Оксли Чемберлен, а серед надій на успіх – гарна форма Вейна Руні, на якого особливо сподівається наставник трьох левів. Сьогодні гратимуть Греція проти Колумбії та Японія проти Кот-д'Івуару. Хочеться вірити, що ми доб'ємося необхідного результату. Можу запевнити, у нашої команди немає жодних проблем із бажанням та мотивацією. Ми готові залишити на полі усі сили. Вдруге за три останні роки головний трофей Національної хокейної ліги – срібна чаша Лорда Стенлі на найближче майбутнє пропишеться у Каліфорнії. Чемпіонами сезону 2013-14 стали Лос-Анджелес Кінгс. Аби здобути омріяний трофей, королям треба було отримати лише одну перемогу, адже вони перед звітним матчем вигравали у серії 3-1. Цього ранку за Києвом на домашній арені Staples Center Кінгс відмучилися з рейнджерами спочатку
60 хвилин основного часу, а потім ще й два овертайми. Грати додаткові періоди королі та рейнджери пішли за рахунку 2-2. Героєм матчу став Алекс Мартінес, який закинув вирішальну шайбу. 3-2 – важка перемога у матчі і 4-1 у серії. Лос-Анджелес Кінгс – чемпіони НХЛ. Ну, така інформація про спорт на цю годину. Будемо завершувати. Дякую, що дивилися.